Іде третє десятиліття від того страшного уроку історії. Та для багатьох із тих, хто прийшов на мітинг, афганська війна, немов день вчорашній. Їх душевний стан видають сигаретні затяжки та червоні гвоздики, що кров'ю палають на чорному тлі одягу. Почуття скорботи стає ще глибшим від слів ведучих. Саме сьогодні, 15 лютого 2012 року, ми відзначаємо день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. День виведення радянських військ із Афганістану. 23-ю річницю закінчення неоголошеної страшної війни. Страшні скорботні цифри називає голова обласної держадміністрації Микола Костяк. З усіх сучасних збройних конфліктів афганська війна була найкривавішою. Її тінь торкнулася майже кожної української родини. Майже 3 тисячі воїнів-інтернаціоналістів, що пройшли ту війну, проживають на Херсонщині. З пораненнями контузії з чужої країни повернувся 121 херсонець. Інвалідами стали 69 чоловік. А в 67 херсонських матерів та вдів і донині не просохли сльози на очах. Микола Костяк бажає воїнам-інтернаціоналістам мирного і світлого життя і запевняє, що в соціальній політиці уряду турбота про них на першому місці. Як приклад, вручає афганцю Юрію Осадчуку ключі від нового авто. Нашому губернатору Николаю Михайловичу огромнейшее спасибо за понимание, за то, что нашли средства и подарили мне этот автомобиль. Кожен учасник мітингу у своїх думках, та біль спільний, і спільний теплий спомин про загиблих, особливо у тих, хто пройшов гіркий шлях інтернаціоналіста. Афганістан та інші гарячі точки оставили нам тяжке наслідя і приходиться його преодолівати. І одне з головних із них, мабуть, як і в бою, це зберігати бійців, зберігати інший состав. І от сьогодні над цією другими проблемами ми працюємо, тому що вже більше 400 чоловік ушло із життя після афганського періоду. 23 роки тому радянські війська залишили закривавлену землю Афганістану. Вони з честю виконували свій інтернаціональний обов'язок, хоча й розуміли безглуздя такого наказу. Тому їх героїзм викликатиме шану і в наступних поколіннях. Розрешіть поклонитися родителям і близьким тих, хто не вернувся з тої війни. Розрешіть сказати слова благодарності і розуміння тим, хто пройшов горнило. Горнило Афгана, клуби інших країн. Тема Афганістану звучить у музиці віршах учасників театру Тетяни Тихомирової. І над боком страна. Мне плющая пулей в лицо, затопить бы ее, эту землю сухую слезами. До пам'ятника «Скорботна матір» рушає потік херсонців з вінками і квітами. Здається, він як ніколи такий довгий. І читається він як шана до тих, хто загинув, захищаючи чужі землі, не тільки в Афганістані, а й в інших країнах – В'єтнамі, Анголі, Єгипті, Сирії, Кореї, всього в 14 країнах світу. «Скорботна матір» вдячно приймає квіти, хоча біль її невтішний.